Добрий день. Мене звати Петрин Андрій. Я закінчив школу у 2012 році. Маю про школу дуже хороше враження. Вчуся зараз в Києві, в аграрному університеті. Приїжджаю в Тернопіль завжди за цю школу, відвідати до вчителів, спортзал. Школа допомогла мені вивчити англійську мову добре. Мені там пригодилася. Ще можу сказати, що були дуже хороші однокласники. Можу згадати їх. Спілкуємося зі всіма. Була дуже хороша класна керівничка. Можна сказати ім'я? Леся Миколаївна. Ще була Світлана Олександрівна, дуже хороша. Коротше, гарні люди.